Російський гуморист Максим Галкін, який активно підтримує Україну в боротьбі з російським агресором, сьогодні стає на захист Алли Пугачової, своєї дружини. Справа в тому, що декілька днів тому пропутінський співак Михайлов заявив, що усі артисти, які поїхали, ще повернуться і цілуватимуть ноги Росії. Примадонна не витримала та у відповіді назвала виконавця хіта «Все для тебя, муда». Він їй не відповів, натомість відповіла дружина. Артиста Інна. В особистому блозі вона поправила Аллу Борисівну, яка назвала зірку Стасіком. Не Стасік, а Станіслав. Старая, безголосая і, як оказалось, іще й глухая. «Любім, надіємося, що разом побідіт», написала Інна в відповідь на допис Алли Борисівни. Тут Галкін не стримався і написав досить жорстке повідомлення Інні, дружині Михайлова. Вона сьогодні опубліковує цю відповідь в мережу. Якщо ви підтримуєте талановиту пару Галкіна та Пугачову, ставте вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Це важливо, адже вони щодня теж борються з пропутінським режимом і публікують наслідки російської агресії в Україні. До речі, сьогодні Галкін опублікував ось це щасливе фото Алли Борисівни з її донькою Лізою і написав: «Мы с Гариком поздравляем своих девчонок с праздником и в их лице, и всех других классных девчонок, которые это читают. Витаем усих с Международным женочим днем». А теперь пошли до скандалу. Б простая вещь. Они на колени все еще приползут и будут стоять у России и целовать ноги. Мудак ты, Стасик. А тепер я скажу, що думаю. Алла Борисівна Пугачова, яка засуджує російське вторгнення в Україну, реагує на слова Михайлова щодо артистів, які виїхали з Російської Федерації. Нещодавно Михайлов ще цілувався в зуби з Аллою Борисівною, як на цьому відео. Сьогодні він нещадно критикує Примадонну і засуджує її позицію. Що відповіла Алла Борисівна і як поглузувала над Михайловим, почуєте за хвилину. Ще нещодавно Стас Михайлов, російський співак, путініст, мріяв, аби Алла Борисівна заспівала з ним і навіть давав їй мікрофон. Сьогодні ж Михайлов плює Пугачовій у спину. Думав, можливо, вона не почує, не відреагує, але не на ту напав, як то кажуть. Сьогодні він коментує, що Алла Пугачова ще приповзе на колінах і буде цілувати ноги в Російській Федерації, аби їй пробачили її висловлювання. Коли вчора посмотрів эту историю, показали людей, которые в адрес нашей страны говорят какие-то нелицеприятные вещи. Я вам скажу так, что это не совсем корректно. Для людей, которые успешны, вообще этого делать нельзя. Потому что они должны... Россия их сделала значимыми и узнаваемыми людьми. Как только они перестанут понимать, их не будет как личность. Стасик Михайлов, что это с тобой? Б простая вещь. Они на колени все еще приползут и будут стоять у России и целовать ноги. Проте Пугачова не змогла не відреагувати на цю маячню та записала кумедне відео, яке опублікувала у себе в Інстаграм. На ньому артистка говорить хриплим голосом, ніби імітує Михайлова, який розкритикував вокальні здібності і композицію також Алли Борисівни. Стасик Михайлов, що це з тобою? Это я, безголосая певица, старенькая Алла Пугачева. Да я б встал перед тобой на колени-то. Да ноги не те. Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю. А чё я могу сейчас? Мудак ты, Стасик. Браво! Що думаєте ви про звернення Пугачової? Залишіть коментар. А от найметься сьогодні і дружині Стаса Михайлова Інні. Вона пише, що він не Стасик, а Станіслав. А ще вона сподівається, що розум переможе. Галкін не витримав уже відвертого хамства і написав в
приватні повідомлення Інні, що вона помилилася адресою, коли виступила проти Алли Борисівни. Можливо, вашими промовами керує Станіслав. А Станіслав говорить лише те, що узгодив із вами. Але ж у нас не так. Алла – вільна людина. І якщо вона вважає вашого чоловіка Стаса, як з'ясувалося, Станіслава мудаком, то він у її очах «удак», написав Галкін. Алла – вільна людина. Також Максим додав, що особисто готовий поділитися своєю думкою про громадянську позицію Стаса і про те, що артисти, що поїхали, повзатимуть на колінах. Я докладно напишу і боюся, що вам більше сподобається коротке «удак», зазначив Галкін. Від Інина це була культурна, але не без іронії відповідь. Повірте, ця дурість не завадить любити Аллу Борисівну. «У кожного своя правда», написала дружина путініста Михайлова. Скріншот з листуванням дружина Михайлова швидко вилучила, але інтернет пам'ятає все. Також вона стерла сторіс репосту, якому назвала Пугачову «глухою». Старенька безголоса, а виявилася ще й глуха. Перевернула всі слова, відповіла не до речі. Сумно чути, до чого докотилися люди, які щойно перейшли межу. Звісно, стоятимуть на колінах перед Росією. Втратила всю свою силу Алла Борисівна. Шкода вас, казала Інна Михайлова у своєму дописі. Але, мабуть, після втоми мусолити цю тему, Інна очистила свою сторінку і опублікувала нове фото чоловіка, який готується до виступу у Грозному. Ну, як порадила йому Пугачова, зарабатывай, Стасик, поки іще зарабатывається, бо потім буде лавка закрита, як то кажуть. Відео, в якому Алла Борисівна відповіла Михайлову, вже набрало понад 3,5 мільйони переглядів. Під ним зібралося безліч коментарів, а найпопулярнішим став ось цей, пише «Інформатор.ua». Їм треба казати все, що думаєш, бо ми своєю інтелігентністю дали їм зрозуміти, що вони і боги, і судді, і кати. Алла Пугачова відписує на цей коментар. «Ета точно», зазначує співачка. «І боги, і судді, і кати». Ці слова зібрало 10 тисяч лайків. Мало того, що на них звернула увагу сама Пугачова, вона відповіла прихильниці – словом, точно, співачка дала зрозуміти, що саме цим вона керувалася, коли записувала відео. Алла Борисівна залишається сонцем в цій пітьмі. Напередодні артистка підтримала також Україну. 75-річний ювілей Володимира Івасюка, а також в її свято, перший день весни, Алла Борисівна опублікувала відео, як відпочиває на яхті під український народний хіт «Ой, на горі два дубки». Звичайно, росіян ковбасить, що Алла Борисівна підтримує Україну і робить це дуже яскраво. От напередодні вона опублікувала першу пісню за останні 5 років. І у відеокліпі вона показала кадри з виступом у Львові у 80-х роках. Також показала Алла Борисівна і прапор України. Згодьтесь, це справжній вчинок. Але під час того, як відбувається вся ця несправедливість, коли вбивають українських діток, так має вчиняти кожна людина. Дякую моїм підписникам, які залишили коментар, що це кадри саме з концерту у Львові. Хто знає, сьогодні Алла Борисівна анонсує вихід нового альбому до 75-ліття. 15 квітня суперзірка святкуватиме свій ювілей і анонсує, власне, вихід альбому. Сподіваємося і на україномовні пісні. Думаю, цей сюжет побачить Алла Борисівна. Жгіть. Ну, а я могу только подарить к юбилею новые песни. Ждите, мои дорогие поклонники. Только ради вас.